Стосовно відсторонення від посади міністра охорони здоров'я, ну, на превеликий жаль, я як людина, яка постійно буває в зоні антитерористичної операції і тримає зв'язок з батальйонами, можу твердо заявити про те, що медикаментами, як індивідуальними аптечками першої медичної допомоги, так і в принципі медикаментами ні регулярні війська, ні добровольчі, ні прикордонники, ні Служба безпеки України не забезпечені. Забезпечуються виключно силами волонтерів. Чому така ситуація складається? І ну, хто за це відповідальний? Мабуть, Міністерство охорони здоров'я. На сьогоднішній день, за інформацією прем'єр-міністра, тільки 25% держзакупівель було проведено. Знову ж таки, чи це професійна недбалість, чи як це можна пояснити, я не знаю. Але це приводить реально до тяжких наслідків. Найбільша смертність при великій втраті крові. І враховуючи те, що частини можуть знаходитися в оточенні, враховуючи те, що реанімобілів в зоні антитерористичної операції не вистачає, надання першої медичної допомоги собі самому часто спасає життя. Є індивідуальна аптечка, в яку входить знеболювальне, протишокове, в яке входять перев'язочний матеріал, жгути і целокс, це штучна шкіра. Неодноразово до мене, як до волонтера, там приходили і звернення з проханням надати ці медикаменти, тому що їх там на частину, де може бути 1,5 тисячі військових, 3-4 тисячі військових, там немає жодного. І ми передавали це своїми силами, там 50, 100, 200 там, аптечок таких. Я знаю, що інші волонтерські організації передають. Держава, ну, 5 місяців ми ведемо війну, держава не звертає на це увагу. Як таке може бути і хто за це відповідальний? Думаю, що треба вияснити. Маю велику надію, маю ряд пропозицій тепер до міністерства і щодо реабілітації, і щодо закупівлі медикаментів, і щодо постачання медичного обладнання. Я думаю, що це буде такий великий брифінг волонтерів, і ми звернемося до уряду, до президента, до Верховної Ради зі своїми пропозиціями. Маю надію, що вони будуть почуті.